Учні Смілянської школи номер 7 не залишились осторонь і намагаються підняти бойовий дух солдатів за допомогою малюнків. Вони прагнуть розповісти всьому світу, що діти України проти війни. Учні допомагають воїнам боронити Україну. Вони малюють антивоєнні малюнки. Діти не хочуть боятися, вони хочуть вчитися у мирній країні, бути щасливими у своєму місті, вчити українську історію, хочуть жити у своєму домі, проводити час з людьми, які усміхаються. Долучайте дітей до ініціативи малювати малюнки на підтримку збройних сил. України. Та проти війни. Нехай весь світ їх побачить. Це маленький внесок у велику перемогу. Учасники і організатори шкільного проєкту «Зупинимо війну в Україні закликають приєднуватись до них і інші навчальні заклади, залучати дітей, малювати малюнки в підтримку Збройних сил України та проти війни. Викладайте їх в соцмережі, перекидайте друзям за кордон. Нехай весь світ побачить. Це внесок дітей у перемогу.